Я тут, это мое, это моя буча, я не могла ее оставить. Да, я понимаю, что я там ничего полезного не принесла, но это моя буча, чтобы никакой фашист тут не ходил. Теперішній наступ окупантів на Донбасі може зробити цей регіон безлюдним. Попасну, Бахмут, Лиман, Лисичанськ, Сєвєродонецьк вони хочуть перетворити просто на згарище. Як Волноваху, як Маріуполь. Слава воссилаємо з визначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і жотворящим Твоїм Духом.